До чергової частини Ковальського міського відділу надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що на околиці міста у лісосмузі під час того, як він збирав гриби, виявив труп молодої дівчини. Було проведено огляд місця подій. На огляді дійсно було виявлено труп молодої дівчини з ознаками насильницької смерті, зокрема з наявними ножовими пораненнями. Відразу фактично не вдалося нам з'ясувати особу цієї загиблої, оскільки, як виявилося, ця дівчина була не зовсім місцевою жителькою. В зв'язку з чим почали відразу відпрацьовувати оточення, з ким вона спілкувалася. І завдяки кропіткій роботі як оперативних працівників, так і працівників слідства, нам вдалося вийти на особу злочинця. Ним виявився місцевий житель, 30-річний, раніше судимий чоловік. Також вдалося з'ясувати і обставини заподіяння смерті, і причини, які спонукали злочинця до вчинення цього злочину. Як виявилося, між обома виникли деякі боргові зобов'язання, і не бажаючи, так би мовити, повертати борг для дівчини, злочинець не знайшов нічого кращого, як позбавити молоду дівчину життя під приводом повернення боргу. Заманив її саме в цю лісову смугу, де спричинив три ножові поранення, в результаті яких настала смерть потерпілої. В подальшому забрав мобільний телефон цієї дівчини, забрав ключі від помешкання, де проживала ця дівчина. І пішовши до цієї квартири, також забрав деякі речі, зокрема ноутбук потерпілий, і в подальшому здав його до ломбарду, виручивши деякі незначні кошти. За даним фактом, слідчим відділенням Ковальського міського відділу було розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого спочатку частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, однак на даний час, в зв'язку з виявленням нових обставин вчинення цього злочину, зокрема наявності в діях винної особи корисливого мотиву, дії перекваліфіковані відповідно на частину 2 статті 115 Кримінального кодексу України, і саме за цією статтею, за цією частиною статті 115 для винної особи оголошено про підозру вчинення кримінального правопорушення, до Ковальського міського суду внесено відповідне клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Саме від цього вбивця, і вже після того, коли виявили в ломбарді ноутбук потерпіли, і вже фактично працівники ломбарду. Але, опять же, спочатку признався, дав покази, з участю адвоката дав покази. Вчора він вже передумав. І злочин взагалі був складний. По-перше, через те, що з моменту настання смерті і до моменту будь-яких слідів криміналістичних виявити нереально. Да? Роса, ліс, холод. Якщо десь там вилучати якісь, опрацьовувати відеоматеріали з якихось там місць, да? Невідомо коли. Там от я бачила, що розшукується, ми вже фотографію з інтернету скачали, співставили з цією. А, з Кременчуга, да, близько. Так, да. І після того вона сказала, що, це, що вона проживала, там знайшла хлопця. Спілкуватися після того, як це. Хлопець згадує, що в ході телефонної розмови вона згадувала про цього нашого, як виявилося, незначний, а робота, яка за цю добу була пророблена, просто що, да, дуже величезний посил. Вчинив злочин. Який злочин? Вбивство. Кого вбили? Дівчину. За що? За гроші. І я їй був винен. Ви взагалі знайомі з нею були? Ну як? Не особо знайомі. Пару днів. Ну, а гроші як заборгували? Вона торгувала через мережу одягу. Ви раніше десь притягувалися до кримінальної відповідальності? 185 частина перша. Що там?
фотоапарат. Сестри рідні. Теж гроші треба. Ви взагалі шкодуєте про те, що ви зробили? Звичайно. А ні ж де ви взяли? Та я ж говорю, я не буду говорити зараз нічого. Не хочеться нічого згадувати. Утримав за місце проживання, да? Доброго дня. Дай.